ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. 100-метровий прапор України розгорнуть сьогодні у селі Гуків Чемеровецького району на кордоні з Борщівським районом Тернопільщини. Про це розповідає начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. За її словами, 50-метрове полотно жовтого кольору буде знаходитись на території Хмельниччини, синє – з боку Тернопільщини. У День Соборності України дві області мають на меті встановити рекорд України з підняття національного прапору. У зв'язку з цим рух транспорту на ділянці дороги державного значення буде обмежений. Громадські приймальні для реєстрації пільгових категорій у єдиному державному автоматизованому реєстрі запрацюють сьогодні з 9 години ранку. Про це каже начальник управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький. За його словами, в управлінні розпочали реєстрацію пенсіонерів за віком для надання пільгового електронного квитка у тролейбусах. Ми будемо приймати людей по наших філіях. Філія є, яка сьогодні на Інститутській 18, Перемоги 10Б, є прозорий офіс сьогодні, Шевченка 99, ну і Проскурівського підпілля 32, де можуть сюди звернутися і здати копії паспорта, ідентифікаційного коду, пенсійного посвідчення і посвідчення по інвалідності. Ну, звичайно, той, хто не може прийти, ми вийдемо на дом і оформимо ці документи, які необхідні нам. Рішення ще по перевезенню не прийнято, електронного квитка ще немає, це ще буде за місяць, за два. Історична реконструкція до 100-ї річниці Дня Соборності відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Про це розповідає голова молодіжної громадської ради при управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради Анастасія Козак. За її словами, захід відбудеться біля річки Південний Буг о 15-й годині. Події сторічної давнини будуть відтворювати актори Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького. Вирішили організувати історичну реконструкцію на Бузі, щоб не тільки утворити символічний ланцюг єдності, а ось трішки хмельничанам, гостям свята, тим, хто долучиться як учасники, відтворити ці події історичної давнини, щоб типу людство, навіть не людство, мешканці міста пам'ятали трішечки нашу історію, а не просто знали, що от є така дата, прийшов з прапором, взявся за руки, бо так потрібно. Анастасія Козак каже, в ході заходу студенти з місцевих університетів розгортатимуть найбільший у Хмельницькій області прапор України. Виставку «Символи твоєї держави» відкриють сьогодні у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Про це розповіла заступник директора закладу Тетяна Смолій. За її словами, виставку можна відвідати впродовж місяця. Експозиція презентована у вигляді банерів. На даній виставці представлено якраз розвиток українського гербу, його становлення. Тобто ви знаєте, що тризуб ще використовували і за часів Київської держави, тобто він має давню історію. І саме вона відображається на даному проєкті, на даних банерах. Символічно, що 22 січня в усіх обласних центрах України відбувається відкриття даної виставки одночасно. Тобто теж такий як символ єднання всієї України. За словами Тетяни Смолій, за 2019 рік представлені на виставці банери покажуть в усіх районах області. Відкритий міський турнір з міні-футболу стартує сьогодні в Хмельницькій дитячо-юнацькій школі номер 1. Про це повідомив директор школи Василь Янків. За його словами, участь беруть 8 юнацьких команд, а це спортсмени з Тернополя, Волочиська, Черкасів та Хмельницького. Змагання відбуватимуться серед юнаків 2005-2006 років народження. Триватиме турнір 3 дні. Сьогодні у Хмельницькому о 14-й годині стартує 19-й боксерський турнір пам'яті Євгена Кужельного. Змагатиметься молодь до 18 років з України та Молдови, повідомляє президент обласної федерації боксу Андрій Чумаков. 19-й турнір пам'яті Кужельного серед молоді. Очікуємо боксерів з усієї України та команду з Молдови. Турнір з виконання нормативу майстра спорту України. Таких всього два. У нас і в Харкові пам'яті Андрієва. Це перший етап відбору до чемпіонату Європи серед молоді.
Змагання триватимуть 6 днів. За словами Андрія Чумакова, фінальні бої відбудуться 27 січня. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось!